Etsy. Як збільшити кількість кліків на ваш Etsy-лістинг у видачі серед конкурентів? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Проаналізуйте, як у вас зараз на даному етапі перше фото, як показані ваші товари у топ-продавців. Подивіться бестселери. Наприклад, подивимося на ось цей магазин. Подивіться, 2 мільйони 204 тисячі продажів. 1242 лістинги. Якщо ви запускаєте платну рекламу, ви самі побачите, скільки процент кліків на ваш лістинг. Побачило 100 чоловік, клікнув 1, чи 10, чи 2, чи 5. Зверніть увагу на цей процент. Це неймовірно важливо. Якщо ви не запускаєте рекламу, подивіться на топ-продавців. На прикладі сумки. Ось на першому місці ми бачимо сумку, яку держить людина, видно на фоні людини розмір, як носити, якого розміру, якого кольору, все дуже добре. Звертаю вашу увагу, Etsy – це маркетплейс, і інші маркетплейси, там люди звикли і надають перевагу тим товарам, які специфічно показані, до яких вони звикли покупувати, як вони звикли купувати. Тобто, якщо ви фотографуєте сумочку десь на фоні там, іншому, без людини, дуже погано, дуже важко зрозуміти її розмір. І якщо людина бачить сумку, яку вона планує придбати, якщо їй це подобається, то ви свій оцей клік-рейт, свій кількість кліків, ви можете збільшити, навіть кадрувавши свій лістинг. Що я маю на увазі? Ось подивіться. Дуже гарні сумки. Але нам, як продавцям, потрібно, ми намагаємося зробити гарний вигляд, але покупцю потрібна сама сумка. Ми маємо розуміти, як покупець, як вона носиться. Якщо взяти це фото, обрізати його, нам меблі, що позаду, зовсім не потрібні. То у кадрі буде більша ось ця сумочка, їй буде краще, видніше, не розкриваючи лістинг. І людям, яким потрібна ця сумка, буде зручніше зробити свій вибір. Наприклад, задача першого фото – виділити ваш лістинг у потоці конкурентів. Я вам хочу показати ще ось цей приклад, який мені дуже сподобався. На першому плані у кадрі сумка, на другому плані у кадрі людина, асоціація з автомобілем подорожі. Розумієш, що ця сумка добра для подорожей. Якщо ми відкриємо цей лістинг, що ми бачимо крупнішим планом? Ми бачимо крупнішим планом, що тут 57, ну скоро буде 58 тисяч продажів. І ми бачимо, як розміщений товар на фоні людини у цьому лістингу. Тобто висновки неймовірно важливо. Якщо ви хочете збільшити кількість кліків на ваш Etsy-лістинг у видачі серед конкурентів, перегляньте свої перші фото, відтестуйте, подивіться, в якій, на фоні чого, на фоні з ким, з чим, якщо це людина, якщо це якийсь інший товар, як у вас іде більшість кліків по вашому виду товарів на Etsy. Не забувайте, що це маркетплейс. Люди зараз багато то часу не мають. Отже, ваш товар, ваш предмет має бути на першому плані, гарно, чітко видимий і зрозумілий, який у нього розмір. На прикладі сумки ми бачимо, що якщо сумка, то ми бачимо розмір ідеально на фоні людини, коли її тримає людина, коли її держить на фоні себе людина. І є асоціації, певні асоціації. Друзі, якщо у вас є запитання, напишіть під цим відео. З вами була Прохорівська Світлана. Бажаю вам успіхів у продажу за кордон. Слава Україні!